Тетяна Андрійчук, директорка Миколаївського обласного центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді. Одним із пріоритетів виховання вважає формування нової моделі національної ідентичності українців. Сергій Гусіді, заступник голови громадської організації «Асоціація учасників та інвалідів АТО» «Кіборг», брав участь в обороні Донецького аеропорту. Після демобілізації повернувся до вчителювання. За фахом Сергій – викладач предметів «Фізична культура та захист вітчизни». Керівник гуртків «Захист України» у Миколаївському обласному центрі туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Сьогодні ми говоримо про пересувну виставку «Блокпост пам'яті» в Миколаєві. Вона вперше, але миколаївці її побачать вперше, але не першими миколаївці її бачать. Так. Тобто вона вже, в принципі, мандрувала не лише у нас. Де вона була, можливо, як ви дізналися про цю виставку, хто запросив сюди до нас, до Миколаєва, і чому, власне, виставка відбудеться на базі центру? Да, доброго ранку ще раз всім. Це була ідея моя. У нас ветеранська організація проводила форум в місті Очакові, де побратими спілкувались і розповідали про свої проекти, ділились проектами. І один із таких проєктів – це був проєкт Павла Нетьосова «Блокпост пам'яті». І один з моїх побратимів, миколаївець Андрій Нілов, каже: «Сергій, привези таку виставку в Миколаїв». І я, каже, тобі бонус подарую, бо цю виставку організовував мій побратим. Ми разом з ним їздили по місцям і збирали інформацію. Це виставка така, ну, вона трошки важкувата, тому що це зібрані експонати з Іловайськ, Дебальцево, Савур-Могила. Але це треба показувати. Це було в минулому році, влітку ми поспілкувалися, вийшов на Пашу і трошки ми поспілкувалися і запланували, що на той рік, тому що вона спочатку була, це ППД, як то кажуть, це Дніпро, це Київ, де вона створювалась. І далі вона мандрувала і перейшла зараз на південь України. Завершує вона по сьогоднішній день в місті Одеса і прямує через Миколаїв на Херсон. Тобто зараз вона буде на півдні України знаходитись. Так як я працюю в Миколаївському обласному центрі туризму, і з Тетяною Григорівною я поспілкувався, чи можна, от як би мені хотілося таку виставку привезти, як ветеран, я мене думаю, таке одразу бажання. Сказала, що можна, так? Звичайно, одразу сказала, що можна. Сподіваємося, що наша площа помістить всі ті експонати, тому що експонати дуже цікаві, експонати дуже історичні, експонати дуже знакові. І ну, ми як заклад, який працює з дітьми, мабуть, дуже символічно, коли в заклад, який працює з дітьми, привозять подібну виставку, тому що я думаю, що всі ті, хто залишився на цьому блокпості пам'яті, мабуть, навічно, найбільшим мотиватором для них були діти. І тому найменше, що ми для них можемо зробити, це пам'ятати і закладати оцю генетичну пам'ять в наших дітей. Тому ми їх зустрічаємо організаторів цієї виставки, ну, і сподіваємося, що наші площі помістять у той максимум всіх тих матеріалів, які привозять, і ми їх зможемо гідно представити, ну, і сподіваємося, що максимально широке коло цих експонатів побачать наші миколаївці. Ми відкриті для всіх. Чи відомо вже, які будуть представлені експонати та чи в повному обсязі? Ну, в більшості це фотографії, це особисті речі військовослужбовців, які загинули. І дослідницька група хлопців-побратим, яка їздила, вона збирала ці речі по місцям, доводила їх до ладу, оформлювала, робила невеликі такі експонати в дерев'яних ящиках. Більш-менш реалістично, більш-менш, так? Да, реалістично. Це роботи наших живих побратимів, це малюнки, це якісь ручні поробки. Тобто це все те, що пов'язувало з цими такими трагічними подіями, які були. І хлопці, бригади, вони здавали свої речі в це все. І так набралась дуже велика кількість і от зробили таку виставку. Скільки триватиме ця виставка і чи можуть її відвідати ті, хто не належить до Центру туризму, краєзнавства та екскурсії учнівської молоді? Виставка триватиме до 7 березня. Розпочне вона свою роботу завтра о 10 годині ранку. Ми відкриті абсолютно для всіх. Для організованих груп є номер телефону 47 85 40, за яким можна записатися на відвідання екскурсії. А всі бажаючі, хто
просто хоче підійти, будь ласка, центр туризму завжди відчинений. Ми чекаємо всіх бажаючих, приходьте, знайомтеся з цими матеріалами, через те, що матеріали справді унікальні, і виставка сама справді унікальна, тому що те, що там є, ну, зібрано по крупицям, зібрано дуже з такою великою любов'ю, шаною і повагою. Вона від нас поїде дуже швидко, і більше такого, я сподіваюся, що таких експонатів буде насправді дуже небагато в Україні. Тому що це все війна, це все загиблі речі, особисті речі загиблих героїв. Ну, і дуже хочеться вірити, що таких загиблих героїв буде серед нас якомога менше. А буде більше ось таких героїв, які сидять поруч, які активні, які енергійні і продовжують далі працювати з дітьми. Пане Сергію, як викладач і як очевидець, можливо, змотивуйте тих небайдужих, тих, хто, можливо, зараз перегляне наш ранковий ефір, обов'язково завітати на цю виставку. Так, я запрошую друзі, мешканці міста, області. Це унікальний шанс побачити події, які відбувалися в 2014-2015 році. Ви вживу побачите, прийдуть ветерани, які приймали участь в тих подіях, які вижили. Будуть екскурсоводи, буде два екскурсоводи, які будуть позмінно проводити екскурсії, розповідати. Це дуже цікаво. Протягом однієї години буде надаватись інформація, вже все пропрацьовано. Ваше завдання – виділити годинку часу після обіду, до обіду, з дітками, з родиною. Прийдіть, вшануйте моїх побратимів. Всі, хто поклав життя за нашу незалежну Україну, прийдіть, подивіться, може у вас які є особисті речі, якісь є спогади, ви можете поділитись, там буде книга відгуків, ви це все можете залишити, вам буде цікаво і всіх запрошую. Це все безкоштовно, нічого платити, нічого нікому давати не треба, тільки ваш вільний час, все можна знімати, фотографувати. Ну, те, що можна трогати, можна буде взяти, потримати, подивитися. Ну, буде цікаво. Я думаю, що всі, хто долучилися до організації цієї виставки, доклали чимало зусиль і вклали частинку себе, тому що іноді навіть звичайні речі, які нам здається, що це звичайні речі, але коли ці речі були з нами у важкі часи, то вони для нас дуже багато чого значать, так? Да. Дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що ми сьогодні більше дізналися про виставку «Блокпост пам'яті». Завітати ви зможете на неї на відкриття, зокрема, 4 березня о 10:00. Відбудеться в обласному центрі туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді. Це на Севастопольській, 63. Нагадайте, будь ласка, скільки триватиме виставка? До 7 березня, в 17:00 вона буде вже зачинена. Тобто буквально декілька днів у нас є, так? Тому, якщо є така можливість, то обов'язково завітайте. І в нашій студії сьогодні була Тетяна Андрійчук, директорка обласного центру туризму і краєзнавства та екскурсії учнівської молоді, та Сергій Гусідій, керівник гуртків «Захист України», а також заступник голови громадської організації «Асоціація учасників та інвалідів АТО». Дякую вам, що ви знайшли час і до нас завітали.